Вітаю вас! В ефірі спільний проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС» та 7-го телеканалу «Програма «На варті». Про головні події тижня у житті України та її Збройних сил дивіться далі. Розпочнемо із зони проведення АТО. Найгарячіше наприкінці тижня було на Луганському напрямку, зокрема на підступах до Кримського. Там відбулося бойове зіткнення, яке тривало близько 8 годин. Українськими бійцями було знищено 4 окупантів, ще 5 поранено. На жаль, загинули і 4 наші герої, ще 2 було поранено. Окрім того, російсько-терористичні війська обстрілювали оборонні укріплення сил АТО біля Кримського із 82-мм мінометів та легкого піхотного озброєння. Зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів противник турбував оборонців Новоолександрівки, а на Світлодарській дузі під гранатометний вогонь потрапили захисники Луганського. На Донецькому напрямку найгарячіше було на Приазов'ї. Там російські найманці випустили більше 2 десятків мін різних калібрів. Озброєння БМП, гранатомети і стрілецьку зброю вони застосували поблизу Павлополя, а біля Водяного незаконні збройні формування вели вогонь із гранатометів і великокаліберних кулеметів. Загалом за минулу добу по всій лінії зіткнення зафіксовано 7 порушень режиму припинення вогню з боку ворога, зокрема і 1 бойове зіткнення. Майже у кожному випадку військовослужбовці Збройних сил відповідали противнику прицільним вогнем. На жаль, під час цього протистояння загинуло 5 українських військових, ще 4 отримали поранення. Стан здоров'я одного військовослужбовця важкий, 3 – задовільний. Втрати ворога за цю добу 17 чоловік, 8 загиблих і 9 поранених. Також упродовж тижня російські окупаційні війська не припиняли обстріли позицій Збройних сил України, зокрема і зі зброї, забороненої мінськими домовленостями. Проте часом буває тихо навіть на промці, але тиша ця підступна, адже будь-який момент, навіть вдень, може прилетіти. Промза на Авдіївці вкотре під обстрілами. Причиною регулярного поновлення боїв у Авдіївці є стратегічне значення цього індустріального населеного пункту, що лише в 6 кілометрах від Донецька. Кремлівські найманці настільки знахабніли, що навіть в день по позиціям Збройних сил, по передовим позиціям на промці, випустили знаряди СПГ. Зараз ми знаходимося на місці пожару від цих розривів. Один із них прилетів до нас. Вот, загорелось пустое здание. Хорошо, что не было здесь ни быка, ничего. Поэтому, сами видите, как вошло в угол здания. Вот, там находился мусор. И чуть-чуть нас подпалили. Ситуация у нас напряженная, но не критическая. Противник ведет предательский огонь из-под тишка. Применяет РПГ, применяет мины 82-е. И работают снайпера. Ну, они тратят на нас боеприпасы, мы стоим, имеем выдержку, чтобы не открывать огонь. Обстріли і бойові зіткнення в районі Донецького аеропорту, зруйнованого під час запеклих боїв, тривають і сьогодні. Про те, як українські захисники відстоюють наші землі, далі у сюжеті. Звичайний день звичайного підрозділу на околицях ДАПу. Піски, мряка, холод і туман. До того ж, противник веде щоденні обстріли. Скоро зима і вся багнюка, що навкруги, замерзне. Тоді ще активніше полізуть ТРГ бойовиків. Однак наші бійці готові дати відсіч і погоді, і непроханим гостям. В зимовий період на передовій дуже холодно, тож вони утеплюються. Їм дуже допомагають волонтери, що привозять ковдри та дрова. Тут нема дерев, тут невозможно не пилять їх нічого, тому що одні осколки і пулі. Тут нема в них живим. Це вони бачите, подрубані, в них всі покоцані. Це від розривів от снарядів, від осколків. Тільки що зі сторони термінала прийшло 2 виходи з танчика. З балки пішли виходи з мінометів. А в нашу сторону була стрілкостя з кулеметів. Ну що я можу? Відвідка у нас. Ми стріляємо тільки на те, що у нас є розряд чи калібр на калібр. Ми не перевищаємо навіть те, що вони для нас танчиком валять. Один з військовослужбовців, говорячи про те, як живеться на передовій, говорить, як на війні. Вдень спокійніше, а ніч на ніч не потрапляє. Ситуація, як кажуть, стабільно напружена. Обстановка накальонна буває. Ну ми що, ми завжди в бойовій готовності.
дежурство несемо, несмотря на що на тумани, це ж Донецьк, тумани, слякоть. Все переносимо, все переносимо. В передмістях Авдіївки українські десантники міцно тримають оборону. Вдень під час затища бійці укріплюють свої позиції, а понад вечір починається військова робота. Стрілкотня з кулеметів та автоматів не вщухає всю ніч, але до цього бійці звикли. Кажуть, що вже 3 доби, як нічого важкого не прилітало. Оце вже дивно. Нікуди не ведуть вогонь по нашим хлопцям, які знаходяться на шахті. Сейчас нет, как вы видите, никто не стреляет, но ближе к ночи, когда им позволяют это делать, они открывают огонь. Большей частью мы не отвечаем, вообще не отвечаем, мы просто наблюдаем. По нам ворог такими стреляет кулями 12,7, это куля с крупнокалиберного кулемета. Это или ДШК, либо утес, либо сейчас у них корды. Это куля 12,7. Вот такая вещь, если попадает в человека в конечность, ампутация 100%. Ну а если попадает в тело, даже бронежилет не спасает. «21 листопада – у День гідності та свободи. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України привітав військовослужбовців з Днем десантно-штурмових військ Збройних сил України. Саме так, згідно з відповідним указом президента, перейменовані високомобільні десантні війська. Як президент та Верховний головнокомандувач, я також прийняв рішення змінити назву високомобільних десантних військ, відійти від радянсько-російської абревіатури ВДВ. Російські ВДВ від літа 2014 року беруть безпосередню участь в окупації українського Донбасу. І кримські зелені чоловічки теж вони. І відтак постановляю запровадити нову назву – десантно-штурмові війська Збройних сил України. Вона врешті-решт більшою мірою відповідає цілям і функціям цього роду військ в умовах сучасних бойових дій. Змінилась не лише назва, а й колір берету та знак українських десантників. Від сьогодні моїм рішенням кольором українського десанту стає темно-бордовий. Це колір крові десантників, пролитих в боях за Україну. Бордові берети для ідентифікації своїх десантників використовує 59 країн світу, 19 з яких – це країни-члени НАТО. Таким чином, ми, між іншим, впроваджуємо ще один стандарт Північно-Атлантичного альянсу, до членства в якому я маю твердий намір привести Україну. Ще один стандарт НАТО – це гендерна рівність. Адже у сучасному світі жінки все частіше на рівні з чоловіками досягають успіхів у професійній діяльності, нерідко стаючи і на керівні посади. Питання гендерної рівності в армії на цьому тижні порушили на дискусійній платформі першого українського жіночого конгресу «Жінки, мир та безпека», у якій взяв участь і міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак. За цей час у Збройних силах України проходять військову службу і працюють більше 55,5 тисяч жінок. Із них більше 24 тисяч – військовослужбовці, наголосив під час виступу очільник вітчизняного відомства. Армія жіночого роду. Тому вести розмову про те, що жінка має бути в армії рівним військовослужбовцям, людиною, яка спроможна виконувати свої обов'язки за призначенням. Звичайно, що наші обов'язки пов'язані з ризиком, з перевантаженням, з труднощами. Але досвід, який ми маємо з початку 2014 року, довів про те, що з першого дня агресії Росії проти України жінки поруч з чоловіками стали до зброї. Вони пройшли по мобілізації, дехто став добровольцем, і разом з чоловіками вони виконали всі функціональні обов'язки, які
тоді вимагав час. Навіть тоді, коли армія була не готова до того, щоб сприймати жінок снайперами, водіями, саперами, розвідниками. Я сьогодні хотів би сказати, що за час ведення бойових дій через гарлина бойових дій пройшло 6 тисяч жінок. Із них 107 нагороджені державними нагородами. Близько 3 тисяч нагороджені відзнаками міністра оборони, начальника генерального штабу. На жаль, 3 жінки загинули, захищаючи Україну. І я рахую, що дуже добре, якщо ми сьогодні хвилиною мовчання пригадаємо їх пам'ять і пригадаємо про них. Пам'ять героїв двох українських революцій 2004 та 2013-2014 років вшанували 21 листопада і в Одесі під час відзначення Дня Гідності та Свободи України. Під звуки військового маршу одесити відзначили День Гідності і Свободи України урочистим покладанням квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. У церемонії взяли участь представники влади міста і області, Збройних сил України, духовенства та патріотичних організацій. Це свято встановлено з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку 21-го століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 року та у листопаді 2013 лютого 2014 роках постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Саме в День Гідності та Свободи до Одеси повернулися військовослужбовці командування ПВК «Південь» Повітряних сил Збройних сил України, яке тривалий час виконувало завдання в зоні проведення АТО. Зустрічала військових і наша знімальна група. Своїх бойових побратимів, які більше 4 місяців виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, колектив управління повітряного командування «Південь» зустрів урочистим шикуванням з оркестром та хлібом сіллю. З нетерпінням чекали зустрічі і родини військовослужбовців. Нічого, час прийшов, зустріли, раді дуже. І надіюсь, що… Що скоро воно все закінчиться. Да, що скоро закінчиться і будемо разом. Завжди. І малюнки підтримували, і передачки, які пересилали, в принципі, всі це маленький кусочок любви нашої сім'ї, в принципі, висіла і гріла душу. Підбиваючи підсумки чергового відрядження, командир повітряного командування «Південь» генерал-лейтенант Павло Зуєв, який теж цього дня повернувся зі сходу України, високо оцінив результати діяльності своїх підлеглих. Ці завдання виконані з високою якістю, вони були зосереджені на недопущення ведення повітряної розвідки противником наших позицій шляхом польоту безпілотних літальних апаратів, забезпечували медичну евакуацію поранених і хворих, доставку особового складу в район виконання бойових завдань. Хотів би відмітити високий професіоналізм офіцерів повітряного командування і, головне, безмежну віру в перемогу і майбутній мир на сході нашої держави. Щирі вітання та обійми. Командувані запевнили, що усім військовослужбовцям, які повернулися з району проведення антитерористичної операції, буде надано час для відпочинку, отримання за потреби медичної чи психологічної реабілітації, після чого вони повернуться до виконання своїх посадових обов'язків. На базі навчально-тренувального комплексу військової академії міста Одеса учасники інструкторсько-методичного заняття ознайомились з особливостями нової програми загальновійськової підготовки, нещодавно запровадженої у Збройних силах України. Вона розроблена для підготовки тих, хто тільки починають військову службу, адже надає первинні знання та навики поведінки із особистою зброєю та штатним озброєнням, основи тактики та інших військових дисциплін.
До заходу, організованого колективом військової академії міста Одеса на базі Центру забезпечення навчального процесу цього закладу, окрім викладачів та інструкторів власної академії, також долучились викладачі військової кафедри Одеського національного екологічного університету, представники управління морської піхоти, штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Ми проводимо заняття на 10 навчальних місцях. Ми проводимо заняття з тактичної підготовки, також навчальні місця, радіаційний, хімічний, біологічний захист, топографічна підготовка, інженерна підготовка, заняття зі зв'язку, де вивчаються сучасні засоби зв'язку, які прийняті на озброєнні Збройних силах України. Також будуть навчальне місце – це боротьба з танками противника. Далі передбачені заняття з вогневої підготовки, стрільба з різних видів стрілецької зброї. Також буде показова стрільба з бойових машин. Загалом заняття було розділено на 10 навчальних місць та 2 етапи – денний та нічний. Упродовж відведеного часу викладачі та курсанти академії представили учасникам особливості проведення занять з новачками військової справи з тактичної, вогневої, топографічної, інженерної підготовок, захисту від радіаційного, хімічного і біологічного ураження, організації зв'язку, боротьби з бронетехнікою противника, тактичної медицини та евакуації поранених, поведінки на полі бою, розвідки. До підготовки курсантів нашої кафедри органи військового управління висувають такі ж вимоги, як і до підготовки решти курсантів військових, вищих військових навчальних закладів. Тому сьогоднішня участь нашого викладацького складу у інструкторсько-методичному занятті є дуже важливою. Зараз заняття у самому розпалі, але ж зараз можна констатувати, що вони проходять з великою користю. Зараз органами військового управління ставляться вимоги з того, щоб базова загальновійськова підготовка відбувалася за єдиними принципами і підходами. Тому сьогоднішнє інструкторсько-методичне заняття, воно, повторюю, є дуже корисним. Продемонстровані зміни в програмі базової військової підготовки багато в чому базуються на актуальному бойовому досвіді, отриманому нашими воїнами на сході країни та на напрацюваннях армій наших партнерів провідних країн НАТО. Основна відмінність – безпосередня робота досвідчених інструкторів із малими у кілька осіб групами курсантів. Офіцер-керівник заняття лише організовує захід та контролює роботу інструкторів. Усі ці заняття повинні вплинути на якість підготовки і запровадження базової загальновійськової підготовки військової академії міста Одеса. Під час вступної кампанії 2018 року, яка закінчиться і почнеться з первинної військової професійної підготовки, ми повинні підготувати всіх інструкторів, які будуть проводити заняття з нашими курсантами нового набору. Планується, що курсанти академії опановуватимуть нову програму базової загальновійськової підготовки одразу ж після зарахування до вищого навчального закладу. Для чого до середини літа наступного року в навчальному закладі підготують необхідну кількість інструкторів. Курсанти старших курсів уже в якості інструкторів для своїх молодих товаришів під час практики і стажування у військах постійно вдосконалюватимуть свої знання та рівень методичної підготовки з викладання військових дисциплін. Тож після випуску офіцери академії володітимуть усім необхідним досвідом для організації занять з базової загальновійськової підготовки на нових місцях служби. На даний час, з огляду на події, що відбуваються в країні, питання щодо введення військового обліку військовозобов'язаних і призовників, їх бронювання є як ніколи актуальним. Саме цьому був присвячений брифінг у Одеському обласному військкоматі. Подробиці знає Інна Оверчук.
Постановою Уряду України затверджений порядок і визначений механізм організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних центральними і місцевими органами виконавчої влади, іншими державними органами, виконавчими комітетами сільських, селищних та міських рад, військовими комісаріатами, військовими частинами, підприємствами, установами, організаціями та навчальними закладами, незалежно від їх підпорядкування та форми власності. Про це зазначив заступник Одеського обласного військового комісара по роботі з особовим складом Владислав Мусейко. За оповіщення відповідає, тобто здійснює військові комісаріати, органи місцевого самоврядування, житлово-експлуатаційна організація, керівники підприємств, установ, організацій, забезпечує своєчасне оповіщення та прибуття до військових комісаріатів осіб, які необхідні, та навчальні заклади сповіщують своїх студентів, учнів і забезпечують їх своєчасне прибуття. Військовий облік ведеться з метою забезпечення повного та якісного укомплектування Збройних сил та інших військових формувань, утворених відповідно до законів, особовим складом у мирний час та особливий період. Хотілося б, щоб наші громадяни самостійно, без якихось підказок, чи без того, щоб їх шукали, виконували законодавство України і під час призову громадян на строкову військову службу, там призову офіцерів запасу, там як було, була мобілізація, було багато людей, які самі приходили до військових комісаріатів. Вони, такі люди, є свідомими українцями. Вони приходять за своєї волі, виконуючи законодавство України. Це справжні українці. Хотілося б, щоб таких людей у нас було більше. Програма малих стипендій з вивчення англійської мови «Access» в Україні існує вже понад 10 років. А от в Одесі з'явилася лише у 2014-му. Завдяки організаторам та педагогам з Луганську, які вимушено покинули домівки та поїхали з окупованого міста, де розпочалася війна. Програма фінансується міжнародною організацією PH International, тож для українських діток абсолютно безкоштовна. Це чудовий спосіб не лише вивчити іноземну мову, але й у дружньому колективі навчитися будувати життя заново. Після пережитих страхіть повірити у краще майбутнє і повернути до власного лексикону слово «завтра». На заняттях вже сьогодні побували і наші кореспонденти. 2015 року в Одесі почала свою роботу міжнародна програма з вивчення англійської мови «Access», тобто «Доступ у перекладі». І вперше за понад 10 років її існування в Україні мета координаторів була не лише навчати учнів іноземної мови, а допомагати дітям-переселенцям та дітям, чиї батьки на Сході захищають наші землі. Дати моральну та психологічну підтримку сім'ям, які постраждали від війни. Анна Слободенюк – одеситка, викладач відразу у кількох навчальних закладах. Вона розповідає, що вперше побачивши очі юнаків та дівчат, чиє життя різко змінилося у 2014-му, зрозуміла – ось кому насправді зараз дуже потрібна її допомога. І з цієї миті всі, хто бере участь у програмі, стали однією сім'єю. Ціль цієї програми не лише вивчення англійської мови, але також ми надаємо змогу дітям розвинути свої лідерські навички. Також діти у нас займаються волонтерством. Наприклад, ми збирали гроші для хлопчика, який дуже сильно захворів, але дітки не несли з дому свої якісь кошти, да, вони принесли з дому свої іграшки, і потім ми вийшли просто на вулицю і їх людям продавали, розказували, навіщо ми це робимо, і люди нам жертвували ось ці кошти, і потім ми їх надіслали. Наші учні також приймають участь у міжнародній програмі обміну FLEX, тобто діти мають можливість відвідати Америку і жити там один рік. Програма повністю фінансується урядом США, тобто всі учні, а це більш як 40 осіб, займаються безкоштовно. Тісна робота йде із носіями мови, викладачі школи, переселенці із Луганську. У кожного своя історія, свій біль. Відволікатися від пережитих жахіть допомагають навзаєм. Один в одного навчаються знаходити сили йти далі. Діти у викладачів, а викладачі у дітей. Багато дітей з Луганську, Донецьку, з Крима тут. І було б дуже добре для них ця програма була б таким шансом в житті навчатися, реалізуватися, розвивати найкращі
риси характеру, лідерські навички. У нас бувають уроки, коли ми їх проводимо не в аудиторії, це влітку, чи навесні, чи восени, коли ми можемо вийти до моря, коли ми можемо піти в парк, коли ми граємо в різні ігри, коли ми беремо у людей інтерв'ю на вулиці, що таке щастя. Наші діти дуже хотіли знати, що це таке, і ми пішли на вулицю робити це соціальне дослідження. Сім'я Марії від'їжджала з Луганську під вибухи. Залишили будинок, недобудовану літню піч у садочку. Кинуті на призволяще. Перший час довго не могли влаштуватися. Мій младший син, коли ми потім забрали, він думав, він родителям жалився, він думав, що ми його год не кормимо. Він дзвонив бабусі і говорить: бабушка, мене родителі більше не кормять. Тобто йому було 6 років, він не розумів, тобто, чому вдома було все, а тут нічого. Він просто говорив: вони мене не кормять. Тобто він не розумів, що от перловка там, це їда. Софія – випускниця курсів. Розповідає, що важко не було. Навіть якщо спочатку не все розуміла англійською, індивідуальний підхід викладача та його увага допомагали відчувати себе впевнено. Моя англійська стала набагато краще. У мене є знайомі з Америки, я практикую з ними англійську мову. Також навіть по вулиці, коли йду, вулицями міста, мене часто питають, як пройти кудись, і я вже можу відповісти. Приходять випускники на заняття, щоб поділитися досвідом з новенькими. Підкреслюють, що ці 2 роки, протягом яких проходить навчання, можуть бути чи не найяскравішою подією у їхньому житті. Мені дуже сподобалось, що я можу одночасно вивчити англійську і знайти багато нових друзів. А моє життя було одноманітним, поки я сюди не потрапила. Звичайно, курси мені дуже сподобались. Я бажаю всім, хто може, приходьте, це дуже цікаво. Програма «Ексес» дає можливість учням у декількох регіонах України, зокрема і в місті Одеса, більше дізнатися про Сполучені Штати Америки, їх культуру і цінності, поглибити свої знання англійської мови, розвинути лідерські навички і взяти активну участь у розвитку України. У нас 50% дітей із зони АТО. І, розумієте, їм дуже складно було психологічно навіть спочатку адаптуватися у Одесі, адаптуватися серед учнів нових. І це, ми це відчували навіть. Але потім пройшов рік, і діти самі нам потім розпочали говорити, що ой, нам зараз так легко, ми зараз вже нам легше і у школі навчатися, бо тут ми як одна родина. Олена Середіна, викладач програми «Ексес», згадує, як у 2014-му її сім'я довго не могла знайти собі житло. Лише тому, що переселенцям здавати в оренду квартиру всі боялися. Як 1 вересня плакала її дочка, бо у випускний 11 клас пішла до нової школи, в якій мало що знали про війну, але луганчанки сторонилися. Залишилося все там. І житло, і робота, все. Одну ніч ми провели так під обстрілами, тому на полу пролежали майже всю ніч, і на наступного ранку просто зібрали свої речі і поїхали. Коли відкрили цю програму в Одесі, нас запросили, і ми з радістю прийняли таку пропозицію. Наші заняття, вони не такі, як в школі, вони незвичайні заняття. Ми вчимо мову граючись. Тато Діани – військовослужбовець. У 2014-му залишився вірним присязі і разом з родиною переїхав із Севастополя служити в Одесу. Холодною зимою 2016-го захищав Україну на Сході. Когда мы переехали в Одессу, то мама пошла на Кирилл English Online. Она каждый вечер приходила и рассказывала мне, какие тут классные учителя и задания. И тут однажды она ко мне приходит и говорит, что такую программу решили сделать для детей. Меня взяли на «Ексес», и теперь я тут учусь, и мне тут очень нравится. Брати участь у дворічній програмі можуть діти від 13 до 16 років, які перебувають у непростій життєвій ситуації – переселенці, діти з малозабезпечених родин. Мне здесь очень сильно нравится. Здесь очень сильно хорошие учителя. Мама была домохозяйкой, а папа имел свой бизнес. После войны у него не осталось бизнеса. Самое сложное было выехать. Я хочу, чтобы везде был мир. И вернуться домой. В Одесі програма малих стипендій з вивчення англійської мови «Ексес» проводиться на базі Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського та є абсолютно безкоштовною.
Таким побачили події цього тижня наші кореспонденти. Більше інформації ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії «Бриз» у соціальній мережі Facebook. Бажаємо вам миру і злагоди. Побачимо з вами рівно за тиждень. На все добре!